Andreas, mon frère, je m'adresse à vous avec tout l'honneur et le respect que vous méritez. Et en vous voyant, même si vous êtes plus jeune. En premier lieu, déjà, je tiens à remercier vos parents pour la bonne et grande éducation qu'ils vous ont donnée. Avoir un cœur tellement immense au point de donner sa vie pour les autres quand on a 22 ans, c'est absolument exceptionnel. Chers parents, madame et monsieur, je tiens à vous adresser, je pense que toute la nation ukrainienne se joint à moi, pour vous adresser nos condoléances les plus sincères et tous nos respects. Nous savons et nous comprenons ce que vous vivez et ressentez, comme personne d'autre. Andreas est un héros du monde libre, un héros qui avait compris et qui s'est sacrifié pour que nous vivions tous. Je tiens à vous dire que votre honneur, Andreas, vit pour l'éternité. Je pense qu'il est primordial d'entretenir la mémoire des héros et de raconter leur histoire de cette façon. Ils vivent pour toujours. Ceux qui ont défendu le monde pour la gloire de l'Ukraine et pour la gloire de la France et pour la survie de nos libertés et de l'humanité méritent tous les honneurs. Il y a des anges sur cette planète, des gens qui sont dotés d'une force inouïe, d'une sagesse et d'une conscience forte. Ils s'en vont et nous laissent quand leur mission est achevée. Chers parents, madame et monsieur, je ne peux, ainsi que toute la nation ukrainienne, que vous remercier pour un tel fils, mort pour la fierté de la France et de l'Europe et de l'Ukraine, comme il le dit lui-même. Mon frère d'armes, Andreas, quant à vous, je ne peux que vous remercier et vous dire avec compassion, force, respect, tristesse, honneur, ce que nous disons pour les héros de notre pays. Les héros ne meurent jamais tant qu'on se souvient d'eux. Slava Tobi, brat! Heroям slava! Дякуємо нашому побратиму із Франції Андреасу за те, що разом з нами захищав Україну. Ніколи не забудемо твій подвиг, помстимося. Слава Україні! Віват Франція! Честь і слава великому сину України Андреас. Герої не вмирають. Пам'ятаємо, помстимося. Моя найдорожча мамо, люба родино, мої вірні друзі. Для мене війна скінчилась. Але я не про що не жалкую. Я бачив достатньо героїзму і страхіт. Я молюсь, щоб ваша доля була більш милостива. Наше життя коротке. Я вдячний небу за всі радості, за всі щастя і випробування, які приготувала мені доля. Моє життя було чудовим і насиченим. Ці декілька фраз будуть моїми останніми. Я прожив свою останню годину
переглядаючи усі фото з вами, мої дорогоцінні спогади. Лише чудо могло би мене врятувати. Я знав, що ця місія могла б бути занадто небезпечною. Однак я впертий. Я би не дозволив своїм друзям їхати в самісіньке пекло без мене. Війна робить людей божевільними. Я виконав свій обов'язок, відстояв честь Франції, України і Європи. Я не відчуваю жодних докорів сумління через свій від'їзд в Україну. Я знайшов сенс свого життя та своїх переконань. Єдине, про що я жалкую, можливо, це те, що я не мав часу покохати когось усім своїм серцем. Я сподіваюся, ви знайдете сили мене пробачити. І можливо, Господь, розлучивши нас на цій землі, знову з'єднає на небі або десь інде. Не забувайте ніколи солдатів, які загинули за праве діло. Я ніколи вас не забуду. Я люблю вас. Дякуємо тобі, герою Андреас. Дякуємо від ім'я побратимів. Дякуємо від кожного українця. Ти так мужньо оберігав наш дім, нашу Україну. Ти в наших серцях. Я знаю, що таке втрачати, оскільки сама є волонтером та нареченою морського піхотинця, який другий рік у полоні. Герої не вмирають. Слава героям! Слава Україні! Вірні завжди! Андреас, дякую тобі за кожен ранок, який ти оберігав. Дякую тобі за таку мужність, за сміливість. Ти дійсно справжній українець і завжди, назавжди у наших серцях. Слава Україні! Слава героям! Андреас, дякуємо тобі, що допомагаєш йти до великої перемоги. Ми тобі дуже вдячні. На жаль, в Україні жінки повинні боротися разом з чоловіками, щоб світ був вільний. І жінки нещасні, вони гинуть під кулями фашистської Росії.
І навіть одна жінка це вже забагато. Ми не зможемо замінити втрату для близьких Андреаса, але ми висловлюємо вам свою повагу. У мене є велика думка до мами Андреаса, Едіт. Будьте сильні. Слава Україні! Героям слава! Всім доброї ночі. Слава Україні. Good evening for everyone and glory to Ukraine. Bonsoir à tous et gloire à notre sainte Ukraine. Ce soir, je voulais vous parler de quelqu'un qui est très important pour moi et que le monde doit absolument connaître, lui et son histoire. Tonight, I would like to talk about one unreal guy, and I think his story is very interesting for each person all around the world. Сьогодні я хочу говорити з вами про один великий герой, котрий, на жаль, погиб на передовій, захищав в Україні. Він був француз, 22 років і звати Андреас. I would like to talk to you about one hero who died not long time ago on the front line in Ukraine, and his name was Andreas. J'ai envie de vous expliquer l'histoire d'un héros qui est mort sur la ligne de front, qui a donné sa vie pour l'Ukraine et la liberté du monde, et qui avait malheureusement que 22 ans. Donc tout est expliqué dans les 4 vidéos que vous allez voir que j'ai essayé de faire en son honneur et pour sa maman qui a tous les mérites du monde et qu'on embrasse bien fort, Madame de l'Ukraine, Madame Edith. Merci à vous pour un tel fils et Slava Ukraine. Et je voudrais, I would like to tell a big hello to from all of us, for all the Ukrainian nation, to Edith, the mother of Andreas. And I would like to tell you, just look on that 4 video and all will be very clear for each one of us. Edith, дякую вам і ваш син за Україну. Я дуже хочу сьогодні від нас усіх українець говорити великий привіт для весь українській великій нації, для мама Андреас. Дякую вам за такий син і за Україну. Слава наша ненька Україна.